Вітаю! В ефірі новини на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми працюємо наживо і вже готові розповісти про події четверга, 29 липня. І на початку випуску коротко про головне. Замість клумб поле амброзії вражає мешканців житлового масиву тополя. Сьогодні День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Як організовано дитячий відпочинок на Дніпропетровщині? Кінець літа – це час не лише дозрівання фруктів і овочів, але й цвітіння амброзії – одного з найбільш небезпечних бур'янів-алергенів. В соцмережах містяни обурюються, що комунальники дуже повільно борються з цією рослиною у Дніпрі, особливо в районі Запорізького шосе та прилеглих житлових масивів. Наш кореспондент Михайло Назаров виїхав на місце, щоб на власні очі побачити стан справ. На житловому масиві тополя кущі амброзії майже з людський зріст, однак комунальники не квапляться з нею боротися. В провулку Джинчарадзе бур'яну немає лише біля під'їздів багатоповерхівок та поряд з приватними установами. ОСББ і власники закладів борються з амброзією на прилеглих територіях. А от ділянки, за якими повинні спостерігати комунальні служби, повністю покриті височенними кущами. Місцеві мешканці кажуть, що тут останні роки амброзію ніхто не косить. Всі перехожі, кого ми запитали, обурені таким станом справ. Вона була давно, але зараз кажуть, що повинні її вирубати, там, ну, косити, але нічого подобного. Много у кого алергія. Ну, я взагалі не страдаю. Здесь рідко хожу. Але сам вид це, ну, чому-то безхозне вот это вот місце. Ну, коли був магазин, коли працювали, функціонували, було хазяїва були, а зараз нікого немає. Здесь крокодили скоро будуть водити, це тигри. Алерголог Єсенія Тарасова стверджує, що імунна система людини зі всіх алергенів більше всього реагує на амброзію. Всі алергени опасні. Все аллергены опасны. Просто цветение амброзии и иммунная система людей реагирует на амброзию больше всего. Поэтому и связано большее количество пациентов и людей, страдающих именно в этот период года. Ну, это середина июля, середина сентября. Повільна боротьба з амброзією призвела до того, що кількість алергіків в Дніпрі з року в рік лише збільшується. Пацієнти звертаються з насморком, з сльозотеченням, зудом носа, зудом глаз, з кашлем, зі свистом в груді, навіть з одишками. Жалоб на самому ділі дуже багато. В літнє час року, особливо це кінець июля, початок августа, наше відділення алергології лікарні Мечникова заповнено, перезаповнено. Завжди дуже багато пацієнтів. З кожним роком пацієнтів становиться все більше і більше. Втім, міська влада Дніпра із року в рок закладає в бюджеті все більше і більше витрат на боротьбу з амброзією. Так, в минулому році на це було виділено 12 мільйонів, а вже в цьому – 18. Однак куди витрачають кошти – незрозуміло, адже амброзії в самопроголошеній культурній столиці Дніпрі щороку стає більше, як і тих, хто страждає на алергію. Михайло Назаров, Андрій Лисенко, новини Д1. Сьогодні вранці до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на проспекті Свободи у Кам'янському. Пожежа, що виникла в однокімнатній квартирі на 5-му поверсі, знищила домашнє майно. Постраждала й власниця у селі. Жінку надзвичайники винесли з квартири на ношах у вкрай тяжкому стані. Із значними опіками постраждалу доправили до лікарні. Вночі відеокамери спостереження зафіксували декілька вибухів на заводі Петровського. За словами екологів, це надзвичайно шкідливі для здоров'я дніпрян викиди газів та металів. Дніпровський металургійний завод – друге за розміром підприємство в обласному центрі. В його агломерації – коксохімічне і металургійне виробництво, а також киснево-конвекторний цех. Містяни весь час скаржаться на викиди, які видно неозброєним оком і які забруднюють більшу частину Дніпра. Але процес екологізації виробництва досі залишається під питанням. У спекотну погоду більша частина дніпрян відпочиває біля води. Ігнорування правил поведінки на водоймищах, вживання алкоголю та сліпа віра у власну безпечність нерідко призводять до нещасних випадків. Чи можна їх уникнути, подробиці знає Олена Побочій.
Безпека відпочивальників у руках самих відпочивальників. Схоже, саме таким гаслом керувалася міська влада, офіційно відкривши лише 3 пляжі у місті-мільйоннику. На щастя, хоча б на них щодня знаходяться рятувальники, які оберігають відпочинок містян. Окрім цього, співробітники ДСНС систематично проводять профілактичну роботу. Доброго дня. Дозвольте до вас звернутися. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Проводимо рейд щодо запобігання нещасним випадкам на воді. Дозвольте вам дати агітаційні листівки з нагадування безпечної поведінки під час відпочинку. Так. І вам, будь ласка. Приємного відпочинку і безпечного. Рятувальник Григорій працює на пляжі біля парку Сагайдак. За його словами, надзвичайних ситуацій та нещасних випадків за сезон майже не відбулося. Але слідкувати за великою кількістю відпочивальників складно. Надзвичайних ситуацій, як такових, не було. Так, що люди в алкогольному оп'янінні питаються переплисти Дніпро і витягнути. Сили закінчуються, да, і приходиться за ними плисти і дотримувати, ну, на берег, транспортувати. Бувають такі ситуації, да, коли дітки б'ють біля води, то підходимо, кажемо батькам, щоб, ну, і слідкували, і забирали дітей. Тому що, ну, дітей багато, пляж великий, дві людини, ну, не в змозі контролювати всіх дітей. Не бракує людей і на інших місцях відпочинку біля води у Дніпрі, таких як кар'єр на жилому масиві «Червоний камінь». Містяни скаржаться, доволі складно їхати через усе місто на офіційний пляж, тим паче, коли скупатися можна поблизу дома. Їм легше сказати, що краще не купатись там, ну, люди все одно ходили і ходити будуть сюди, тому що найкраще місце тут. И травку покосили, и все. Ну, то, что безопасность, я считаю, неправильно, что не делать тут спасалку. Потому что тут очень много людей. Да, каждый год бывают неприятности, каждый год здесь люди тонут. Співробітники ДСНС розводять руками, можуть лише рекомендувати людям не купатись у непристосованих для цього місцях. Статистика ж у Дніпропетровській області доволі невтішна. Нещасні випадки здебільшого стаються там, де не чергують рятувальники. Тут дуже глибоко, відсутні пологи спуску воду, як необхідно на пляжі, не обстежено дно рятувальниками, тому що як технологічне неприроднього походження водойма. Її неможливо, напевно, також облаштувати для безпечного відпочинку. Із загибелью на воді склалася важка ситуація, жахлива. За період 2021 року загинуло 53 особи. Із них це 27 осіб загинуло під час літнього періоду, під час літа. Із них 5 дітей по області, це все діти під час літнього відпочинку загинули. Тож на звичних місцях дніпрянам залишається відпочивати на свій розсуд. Олена Побочій, Євген Коденцов. Новини Д1. 29 липня у світі відзначають День тигра, а в Україні – День сил спеціальних операцій Збройних сил України. За словами тимчасово виконуючого обов'язки командувача об'єднаних сил генерал-майора Віктора Ганущака, бійці підрозділів ССО – це військова еліта держави. Вони з честю та гідністю захищають Україну від ворожої агресії і є справжнім прикладом служіння українському народові. Безстрашно та самовіддано виконуючи найважчі бойові завдання. Тож вітаємо усіх причетних до свята. За минулу добу в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано 13 порушень режиму припинення вогню. На межі Луганської та Донецької областей був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню серед українських захисників немає. Станом на 7 годину ранку 29 липня з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил та дотримуються режиму припинення вогню. Слава Україні! За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 34 нові випадки захворювань на COVID-19. Найбільше у Дніпрі – 9, у Покрові – 7, у Кривому Розі – 4, у Вільногорську – 2, у Марганці та Нікополі – по одному випадку. По районах області зафіксовано 10 підтверджених випадків. За минулу добу померло 4 особи, одужало – 15.
Близько 30 тисяч дітей з Дніпропетровщини цьогоріч відпочинуть у таборах України. Однак для оздоровлення дітей батьки обирають не лише море і гори. Цього літа на Дніпропетровщині відкрили свої двері 13 дитячих закладів. Табори розташовані у лісах та біля річок у Новомосковському, Дніпровському, Криворізькому, Царичанському, П'ятихатському та Кам'янському районах, у яких відпочили вже понад 5 тисяч дітей. Як організовано дитяче дозвілля, розповідає Ольга Лозова, директорка обласного табору «Перлина Придніпров'я». Перед тим, як розпочати роботу, влітку, наш заклад працює цілорічно, тому у нас перевіряють і у грудні, і перед літнім сезоном. Тобто у нас є пляж. То декілька служб. Це МЧС області, МНС області, це Держспоживслужба, санстанція, це, опять же, СМНС, вони обстежують акваторію пляжу, і на все це ми повинні отримати дозвіл. Приїжджає до нас лабораторія, яка перевіряє воду, як у річці, так і питьову воду. І ми складаємо обов'язково акт, і цей акт підписують усі служби. Якісь зауваження нам, якщо є, виписують, ми їх до початку зміни повинні усунути. Без акту ми не можемо почати роботу. У нинішньому році на Дніпропетровщині всиновили 71 дитину. 62 українські та 9 іноземних родин вирішили стати батьками – сиротам з Дніпропетровського регіону. В області понад 8,5 тисяч сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування. Переважна більшість з них під опікою у прийомних сім'ях та дитбудинках сімейного типу. У Дніпропетровській обласній державній адміністрації відбувся форум «Молодь вирішує», під час якого найактивніших юнаків та дівчат навчали впроваджувати інновації та організовувати роботу молодіжних центрів. Подробиці у наступному матеріалі. Наразі саме молоде покоління називають нашим сьогоденням, яке формує майбутнє. Тож передовою ідеєю форуму під назвою «Молодь вирішує» стало залучення активного юнацтва до сучасних технологій та об'єднання спільних ідей. Сьогодні ми відбуваємося на дуже крутому заході, який в черговий раз організує Полська обласна державна адміністрація. Це молодіжний форум для того, щоб послухати, чим живе молодь сьогодні, що Дніпропетровська облдержадміністрація разом з управлінням у справах молоді може запропонувати нашим амбітним молодим людям, разом з ними сформулювати молодіжну політику на наступні роки, подивитися, що може запропонувати нам молодіжна громадська рада, яка збирається при облдержадміністрації, а також долучити молодь до процесів диджиталізації і формування нашого активного громадянського суспільства на базі облдержадміністрації. Серед учасників форуму «Молодь вирішує» є представники громадських організацій, молодіжних рад та центрів, волонтери і студенти. Вони вже запропонували створити додаткові можливості для вивчення іноземних мов, а саме запрошувати до молодіжних центрів іноземних студентів. Ми сьогодні запрошуємо багато учасників з різних закладів, що опікуються молоддю, і це майже всі куточки нашої області. І взагалі тут понад сотню людей буде присутні, які перекривають усі напрямки, що стосуються молодіжної політики, молодіжного розвитку і тих центрів ініціатив молоді. Присутніх активістів поділили на 5 команд з різною відповідальністю. Роботи над розвитком молодіжної політики на місцях, роботи на обласному рівні та роботи на рівні всеукраїнському. Якщо говорити за інші блоки, інші учасники, не члени обласної молодіжної ради, працюють в таких блоках, як співпраця молодіжних центрів. Вони вибудовують разом плани і проекти того, як молодіжні центри можуть позитивно впливати на молодь в області. Також це блок напрацювання рекомендацій для управління молоді і спорту щодо заходів на наступний 2022 рік. І також завтра відбудеться досить великий блок, півдня він буде тривати, це розробка, напрацювання концепції для наступної програми «Молодь Дніпропетровщини» обласної соціальної цільової на наступні 5 років. Для глибшого зацікавлення молодого покоління проводився квест, у якому учасники отримали конверти із певними завданнями. Наприклад, обмінятися автографами, контактами або ж зробити спільне фото та викласти у соціальні мережі. Зазначимо, що в нашій області стабільно проводяться цікаві заходи для молоді. Крім форумів, інтерактивні ігри, вебінари та тренінги. Долучитися може кожен. Олена Попочій, Маргарита Кузьменко, Роман Овакян. Новини Д1.
Знести будинок та переселити мешканців стане значно простіше, якщо приймуть новий закон про оновлення житлового фонду. Відповідний законопроєкт розробило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Першочергово відомство планує позбутися так званих хрущовок. З іншого боку, застарілими можуть признати і інші будівлі, у тому числі історично значимі. За оцінками, мешканців майже 30 тисяч житлових будинків переселять у нові квартири. Для зносу необхідна буде лише згода 75% мешканців будинку. На підстанції триває благоустрій Зоряного скверу. Чи справдяться очікування місцевих мешканців та за які кошти оновлюють парк, розповідають наші кореспонденти. Представник підрядної організації «Юрі» демонструє нам візуалізацію проєкту Зоряного скверу, яким він буде після благоустрою. Пішохідні доріжки, вимощені бруківкою, зона відпочинку за ракаріями, зручними лавками, урнами для сміття, освітлення. З міського бюджету на цей благоустрій – ані копійчини. Це благоустрій території, яка виконується за підтримки місцевих інвесторів. Можу сказати, що до Дня Незалежності, 30-річчя Незалежності України, зроблять покриття та освітлення цієї території. Ніяких кафе, ресторанів, нічого не передбачено. Лавочки будуть, фурни, лавочки, освітлення. Ну, зараз продумає дизайнер, яке освітлення тут було би умісне. Тож мрії тамтешніх мешканців про затишний куточок для відпочинку поблизу їхніх багатоповерхівок незабаром здійсняться. Я проживаю в доме, который рядом с этим замечательным местом. Всегда мечтала, чтобы навели здесь порядок и благоустроили территорию. Место прекрасное, двор у нас маленький, хочется выйти где-то отдохнуть, погулять с детками. Когда начали производить работы, я, конечно, обрадовалась. Если будет здесь все чудесно и хорошо, мы только за. За збігом обставин саме на місці, де розташовуватиметься центральний аракарій, росте чимало аварійних дерев. Підрядник констатує факт, через невирішення з цього питання до ремонтних робіт приступили навіть на місяць пізніше. Адже вирішити його може лише міська влада. Аварійні дерева і місцеві інвестори, мабуть, не той, хто може це вирішити. Міська влада обіцялася, що почнуть, але ж поки що нічого не зробили. Були представники міської ради, які визначили, які дерева відносяться до аварійних. Комісійне обстеження представники департаменту благоустрою даної території зробили, про що свідчать відповідні мітки на деревах. Проте далі цього справа не пішла. Місцеві мешканці спостерігають за ходом робіт із своїх вікон і теж зі свого боку намагаються допомогти прибрати аварійні дерева у сквері. Я дзвонила на гарячу лінію горсовета. Я обращалась в отдел для обращения граждан. Я звонила в отдел департамент по благоустройству. Я даже звонила в Зеленстрой и писала в мессенджеры Лысенко Михаилу. Ну, где-то мне совсем не ответили, а где-то дали понять, что навстречу мне не пойдут. Мне не дали нигде ответ. Ми поспілкувалися з провідним інженером КП «Міськ Зеленбуд» Надією Дубовик. Вона підтвердила, що комісійне обстеження у сквері Зоряному вже було проведено та розповіла, коли питання з аварійними деревами там буде вирішено. Коли будуть готові документи, то це можна робити.
Тож, упорядкувати центральний аракарій у сквері до Дня Незалежності будівельники не зможуть, бо комунальники навряд чи встигнуть до 24 серпня скласти акт комісійного обстеження. А без нього жодних робіт з аварійними деревами проводити не можна. Шкода, що ініціативи дніпрян розбиваються об байдужість місцевої влади. Ольга Ховрич, Андрій Лисенко, новини Д1. Рятувальники Дніпра провели громадську акцію під назвою «Запобігти, врятувати, допомогти» для дітей у спеціалізованому медико-реабілітаційному центрі. Дітям демонстрували обладнання та техніку для ліквідації надзвичайних ситуацій. Маленькі підопічні мали змогу відчути себе у ролі пожежників та приміряли спецодяг. Також вогнеборці приділили велику увагу розповіді про правила безпечної поведінки, особливо під час літніх канікул. Перегони на мотоциклах Superbike.ua відбулися у Кам'янському. Це третій етап чемпіонату України з шосейно-кільцевих мотоциклетних перегонів. Про швидкість та рух дивіться у наступному матеріалі. В мотогонках правила завжди досить прості. Гонщики змагаються один з одним у максимально швидкому проходженні дистанції. В окремих заліках ганяються дівчата, юнаки та найдосвідченіші гонщики країни. Все залежить не тільки від майстерності пілота, а й від технічного стану мотоцикла. Готувати мотоцикли до старту спортсменам допомагають механіки. Вони відповідають за всі технічні аспекти на гонці. Важливе і екіпірування. Спортсмен на трасі в комбінезоні, який повністю захищає від більшості травм при падінні. В чемпіонаті взяли участь біля 40 спортсменів з усіх регіонів країни, серед яких були імениті пілоти міжнародного класу та зовсім молоді учасники, що роблять перші кроки у цьому виді спорту. Наймолодшому пілотові Назару лише 13 років. Всього рік тому батько привів його у цей спорт, і ось він вже учасник чемпіонату України. Це його перший досвід у змаганнях такого рівня. І хоча на тренувальних заїздах Назар 4 рази падав, на змаганнях він поборов третє призове місце. Я пересів на новий мотоцикл, це моя перша, ну, на 300-ки перша гонка. Звісно ж, волновався, мандраж, все підряд. Я їхав дуже сейф, щоб не впасти, нічого не наділити, щоб утримати позицію. Я набирався опиту, щоб в дальнейшем показувати результат. Найдосвідченіший учасник змагань – Анатолій Єфимов, майстер спорту міжнародного класу, учасник командних чемпіонатів світу та Європи, 16-разовий чемпіон України. Ось уже більше ніж півстоліття, у свої 65, Анатолій є постійним учасником змагань. В минулому році у мене було юбілей 50 років, виступлення в гонках. Я в віці ніколи і не думав, і, мабуть, і забуваю, скільки мені років, скільки можна, от существую і виступаю в гонках, і працюю. Це дуже тяжело, дійсно, особливо от в літній період на таких коротких трасах. Моя задача була не опуститися ниже призового місця. От у мене зараз перше, друге, третє, я лідер чемпіонату, продовжую лідирувати. От. Четвертий етап тут буде через місяць в августі в Кам'янському. Вот тут будет тоже, я думаю, в августе тяжеловато, но надо тоже постараться поставить задачу и быть в заветной троечке на подиуме. Всіх учасників, які виступають у різних кваліфікаційних заїздах, об'єднує шалена швидкість, адреналін і неймовірна жага до перемоги. Фаворити перших трьох гонок вже визначились, але все може змінитися на останніх етапах чемпіонату України. Тож, найцікавіше попереду. Світлана Лісняк, Євген Коденцов. Новини Д1. 24-річний плавець Михайло Романчук здобув для України четверту бронзову медаль Олімпійських ігор у Токіо. Спортсмен очікував вибороти золоту медаль, оскільки у півфіналі на цій же дистанції йому вдалося встановити олімпійський рекорд. У фіналі встановлений рекорд ніхто не зміг перевершити, але й український спортсмен фінішував на секунду пізніше. У підсумку золото дісталося американцю, а срібло – італійцю. Нагадаємо, раніше бронзові нагороди Олімпійських ігор вибороли дзюдоїстка Дар'я Білодід, фехтувальник Ігор Рейзлін, а стрільці Олена Костевич та Олег Омельчук здобули бронзову медаль у змішаному командному змаганні у стрільбі з пневматичного пістолета з 10 метрів. І
про погоду на п'ятницю 30 липня. Ясним буде небо лише вранці, протягом дня триматиметься хмарна погода. Вдень і ввечері очікується дощ з грозою. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів тепла вночі до 29 градусів вдень. Вітер південно-західний до 3 метрів за секунду. На цьому випуск завершено. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося у подальших ефірах.